Щойно відбулася зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Американські лідери дуже багато зробили для України. Сполучені Штати були одними з перших, які стали на захист територіальної цілісності і незалежності української держави. США інвестували мільярди доларів в українську економіку і підтримують український народ. З американською адміністрацією ми провели декілька ключових реформ в Україні. Номер один реформа – це реформа поліції. І я передав віце-президенту план подальшого реформування української поліції, і нам необхідна як фінансова, так і технічна підтримка. Номер два – це енергетична незалежність української держави. Ми накінець-то продемонстрували, що ми здатні не залежати від російського газу. І саме завдяки нашим спільним зусиллям з американцями цього вдалося досягнути. І тому на порядку денному стоїть питання щодо так званого Nord Stream 2 або ще одного північного потоку, який Росія намагається збудувати в обхід України і позбавити Україну як транзитних можливостей, так і доходів від транзитування і транспортування газу. Номер три – це реформа українського оборонного сектору, Міністерство оборони і українське військо, яке отримувало і отримує допомогу від американської адміністрації як через тренування, так і надання необхідної військової амуніції для того, щоб боронити українську державу. І реформування оборонного сектору залишається одним з ключових пріоритетів як для України, так і для всього світу, так як ми захищаємо не тільки свою державу. Ми захищаємо європейські кордони, ту Європу, якій зараз потрібна єдність, до речі.